впечатления після матчу? Та які впечатлення? Проіграли, 4 пропустили. Моментами гра давалась. Где-то, може, плохая концентрация. 2 м'яча за 2 минути пропустили. Індивідуальні ошибки. Не знаю. У нас дуже не було в чемпіонаті, знаєте, дуже довго боротьби за друге місце, так? Зараз 3 команди, ну, борються за це друге місце, і, по суті, команда зараз пропустила 4. Може, ранувато, що так одразу в Лігу чемпіонів? Може, і рано. Посмотрим, ще 2 тура зіграємо, а там турнірну таблицю глянемо і побачимо, рано чи... У нас зараз на прямому зв'язку про футбол, суддя про футбол, тож у них теж є до вас питання, тож студія. Лев Миколаївич. Денис, добрий вечір. Скажи, будь ласка, вірите ли в те, що вам ще по силам поборотися за друге місце і за путівку в Лігу чемпіонів? Як, ребята, взагалі є віра в команди, у вас? Готові до такої боротьби? До кінця боротися? Почему бы нет? Не помню, чтобы когда-то такое было, что за 3 тура до конца на втором месте была какая-то команда, кроме «Шахтера» и «Динамо». Если такой шанс предоставился, почему бы им не воспользоваться? Мы будем биться до последнего, а там посмотрим, как будет. Денисе, что не вышло сегодня с «Шахтерем»? Что запланував тренер, а у вас сегодня просто не вышло? Вот что склалося не так? Ну, исходя из очевидного, наверное, на один больше не удалось забить. А так, в принципе, была установка прессинговать их, не садиться низко. Я думаю, пропущенные мячи, вот эти ошибки, не дали нам на равных вести борьбу.